Вітаємо з трикімнатною квартирою. Кропивничанка Катерина Савюк на квартирному обліку перебувала 32 роки. Весь цей час проживала з двома дітьми та шістьма онуками у маленькому флігелі без належних умов. Тож сьогодні не приховує радості. І радість, і збентеження, і ще їй до сих пор не віриться, що дождалися, що діждалися таку красоту, що діждалися житло, що діждалися умови. Першим до нової квартири за традицією запустили кота. Квартири тут світлі та просторі. У кожній зробили стяжку підлоги, поштукатурили стіни, провели автономне опалення. Кухні обладнані плитою та газовим лічильником. У ванні встановили прилади обліку води. Тут у нас цікава така планіровочка, тут у нас восьмигранне вікно і лоджія, вихід на лоджію. Комната достатньо, якщо ви бачите, просторна. Та ж сама відділка. Потолки зроблені, стіни готові під обої їх. Це ліфт. У нас в даному випадку стоїть білоруський ліфт. Він не з дешевих, але ліфт ідеальний. Він намного більше, ніж звичайні наші ліфти. Замовником будівництва стало управління капітального будівництва міської ради. Дев'ятиповерхівку на 54 квартири звели менше, ніж за 3 роки. Цього року ввели в експлуатацію. Всі квартири – двокімнатні, однокімнатні – абсолютно різні друг від друга. Планіровка абсолютно різна, планіровка достатньо удобна, на кожного вкус і цвіт, як говориться. Загалом витратили понад 35 мільйонів 300 тисяч гривень. Ордери отримали перші 36 людей у загальній черзі на житло. До десятка квартир вселяться молоді лікарі. Соціально незахищені верстви в'їжджають в цей будинок, дуже раді. І дійсно це подія для нашого міста. Я працюю більше 10 років вперше. Стати на квартирний облік, прийти до нас. І обов'язково людина повинна бути зареєстрована в місті Кропивницькому, а за місцем реєстрації повинна потребувати поліпшення житлових умов. Це менше 6 квадратних метрів житлової площі на одну особу, або проживання різнополих осіб, окрім чоловіка і дружини старше 9 років, в одній кімнаті. На цьому проєкт з будівництва житла не завершиться, запевняє міський голова Андрій Райкович. Є підприємство, яке сформувало робочі місця, яке підготувало фахово кваліфікованих спеціалістів, які вміють будувати житло. В нас є проєкт на типовий будинок. І цей проєкт має право на існування, має право на те, щоб його будувати іще раз. На даний момент у заріспалкома замовив ще один дом, от буквально через дорогу будемо строїти. Будинок вже отримав юридичну адресу – вулиця Жадова, 24, корпус 1. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.